8 лютого в Мукачівському прикордонному загоні в рамках проекту міжнародної технічної допомоги охоронці українських рубежів отримали мобільний автоматизований комплекс для виявлення радіоактивних речовин і ядерних матеріалів, мобільний дезактиваційний комплекс, засоби індивідуального захисту, пошукові дозиметри-сигналізатори, індивідуальні дозиметри гамма-випромінення, спектрометри тощо. Для передачі обладнання від уряду Норвегії приїхав представник Норвезького агентства радіаційного захисту Норді. Сікехат Павло Тішаков. После 2014 года было принято решение правительством Норвегии перенести фокус вот этого плана действий с северо-запада России на в Украину. И где-то 50% вот этого плана действий сейчас финансируют проекты в Украине. Это связано прежде всего с политической ситуацией после событий 2014 года. Також на заході були представники Міністерства економіки України, Державного агентства України з питань зони відчуження та виконавці проекту в Україні. Всі присутні наголосили на важливості втілення таких проектів в Україні. Під час вручення присутнім продемонстрували роботу обладнання. І тут от на табло висвічується, скільки секунд, скільки йому треба, щоб визначити, що це за радіоактивний матеріал тут знаходиться. У рамках проекту військовослужбовці Мукачівського загону отримали чимало потрібного, а головне – високоякісного обладнання. Це все стоїть в районі, все обладнання стоїть в районі 5 мільйонів норвежських крон, що зараз в районі 600-700 тисяч євро чи доларів, приблизно. Прикордонники сподіваються, що тісна співпраця у цьому напрямку між країнами триватиме і надалі.